Франківському лісовому насіннєвому комплексі вирощують саджанці дерев із закритою кореневою системою. Це єдиний такий комплекс на Тернопільщині. Волонтер із Бельгії привозить швидкі для українських військових. У Тернополі патрульні штрафують пішоходів, які порушують правила дорожнього руху. У селі Цигани Чортківського району працює єдиний на Тернопільщині насіннєвий комплекс, де вирощують саджанці дерев із закритою кореневою системою. Ростуть вони не на відкритому ґрунті, а в пластикових касетах. Садять дві породи дерев – модрину європейську та дуб звичайний. Перший етап технології – висівання. Хвойні дерева в касети висіюють за допомогою автоматизованої лінії. Це є накопичувач ґрунту, тоді по лінії він йде в міксер, де додається вода, різні підживи. Тоді по лінії направляється торф в бункер для землі, тоді ми закладаємо касету. По лінії наступні йдуть касети, де є ущільнювач ґрунту, тоді по лінії йде висів хвойного насіння, тоді посипається зверху перлітом. Це є хвоя. Для дубових касет ми тільки наповняємо ґрунтом, висів дуба проводиться вручну. Насіння дуба перед висіванням зберігають у холодильнику при температурі мінус 3 градуси. Роблять це для того, щоб жолуді завчасно не проросли, каже лісничий Володимир Гайовський. Далі їх обрізають. Насіння, яке має якісь вади, не використовується для висіву, використовується тільки якісне, яке дозволяє збільшити схожість. Обрізані жолуді вручну висаджують у касети. Головне, каже Володимир Гайовський, щоб усі вони були на однаковій глибині. Щоб насіння проростало однаково, якщо воно відстає в рості, немає тоді тих технічних якостей, які потрібні для створення лісових насаджень. Насіння модрини пророщують у теплиці, а потім зберігають у навісі притінення. Тут є автоматичний полив і напівавтоматичне затінення, розповідає Володимир Гайовський. Так майбутні дерева захищають від надмірного сонця і контролюють вологу та температуру. А такий вигляд має поле дорощування. Це відкрита територія. Сюди насіння хвойних потрапляє після навісу притінення, а насіння дуба виносять сюди одразу. Тут саджанці дерев ростуть до осені. Використовується рамповий полив, ємкості для внесення підживи і засобів захисту. На цьому полі дорощування можна вирощувати до 500 тисяч сіянців. Зараз тут знаходиться 180 тисяч. Менш ніж за півроку саджанець дуба виростає до 40 сантиметрів, каже Володимир Гайовський. Це вдвічі більше, ніж якщо б він ріс на відкритому ґрунті. Вирощування сіянця з закритою кореневою системою дозволяє доглядати якби за кожним індивідуально, внести йому якісь поживні речовини. І при використанні сіянців з розсадника пошкоджується коренева система. Вирощені сіянці закритою кореневою системою, не пошкоджений корінь, який дозволяє скоріше прижитися сіянцю. Вирощені у Чортківському лісовому насіннєвому комплексі саджанці, модрини та дуба висаджують у філіях Подільського лісового офісу. Це Бережанський, Кременецький і Чортківський лісгоспи. Садити їх можна не лише навесні та восени, а й влітку, каже працівниця філії Чортківське лісове господарство Мар'яна Заплатінська. Роблять це вручну. Робиться глибока ямка, щоб зайшов весь корінь в землю. Садиться вниз, тоді робиться спочатку низ притискається для того, щоб вийшло повітря, і притискається верх. За 4 роки за сприятливих умов сіяниці з закритою кореневою системою може вирости до 1,5 метра, натомість з відкритою – до метра висоти, каже Мар'яна Заплатінська. У Чортківському лісовому насіннєвому комплексі цьогоріч планують виростити 350 тисяч сіянців із закритою кореневою системою, 300 тисяч дуба звичайного та 50 тисяч модрини європейської, розповів лісничий Володимир Гайовський. За його словами, дуб – це основна лісоутворююча порода. Система вирощування саджанців із закритою кореневою системою не нова, каже асистент кафедри геоекології Тернопільського педуніверситету Ігор Кузик. Її перейняли від Швейцарії. Чоловік розповів про основні переваги. Саджанці, вирощені цією технологією, вони є більш стійкими і більш адаптованими до тих змін кліматичних. Звичайно, що вартість вирощування саджанця з закритою кореневою системою, вона є дещо вищою, аніж просто у відкритому ґрунті. Проте, якщо брати в комплексі від висадження жолудя і до отримання вже там середньовікового лісу, так, то через більш високу приживленість саджанців з закритою кореневою системою в кінцевому результаті окупність, тобто економічна рентабельність, буде вищою, ніж з вирощування, здається, дешевших саджанців в відкритому ґрунті. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.
Автомобілі швидкої медичної допомоги для потреб ЗСУ прибули до Збаража. Сюди їх привіз виходець зі Збаражчини волонтер Ігор Вітенько. Цього разу з бельгійськими колегами закупили 6 автомобілів. Один уже відправили на фронт, ще один в дорозі, розповідає чоловік. Автомобілі не йдуть пустими, я їх заповнюю чим тільки можна. Як правило, це перев'язочний матеріал, вироби медичного призначення, антисептики, антибіотики, кровозупинні, турнікети. Ця машина була передана університетською лікарнею міста Антверпен. Ці всі коробки теж це з лікарняного закладу. А цей автомобіль, дивіться, як він зроблений, він має раз, два, три, чотири лежачих місця і посередині п'ятий. З Ігорем Вітеньком приїхала і колишня депутатка Антверпенського парламенту Галина Матюшина. Вона супроводжувала автомобілі швидкої в Україну. Жінка родом з Білорусі, вже 24 роки живе у Бельгії та працює з діаспорами. Ми робимо акції солідарності, ми збираємо гроші на дрони, ми приймаємо ранених реабілітацію. Ми в Українській церкві тарти печемо, продаємо, п'ять так само грошей збираємо, окопні свічі. Від початку повномасштабної війни за сприяння Ігоря Вітенька передали для потреб фронту 64 автомобілі, каже міський голова Збаража Роман Полікровський. Коли вони сюди приїжджають, тут проводиться технічне обстеження цих автомобілів, проводиться, значить, ремонт, якщо є така необхідність. Одна з машин поїде у дивізіон, в якому служить Андрій з позивним «Фокс». Зараз військовослужбовець на лікуванні. Наша швидка, якою користується саме наш підрозділ, вона також була передана тим самим фондом Ігоря Вітенька. От вона зараз в дуже поганому стані, так як там відсутні дороги. Залишились тільки напрямки, бо ви розумієте, їзде військова техніка, ходова розбивається, автомобілі не витримують, автомобілі вони являються розхідним матеріалом. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина. Патрульні поліцейські штрафують пішоходів, які переходять дорогу в невстановленому місці. Одна з таких локацій – поблизу центрального автовокзалу Тернополя. Через дорогу за межами пішохідного переходу йде Марія Ковальчук. А я сліпа, мені 90 років. Вибачте мене. Ну вже буду знати, 90 років старе, вибачте. За кілька хвилин тут дорогу перебігають два хлопці, які не захотіли представитись. На них за порушення правил дорожнього руху патрульний поліцейський Павло Козак складає адмінпротокол. Сума штрафу 255 гривень за частиною першою статті 127. Всі переважно говорять, що вони десь спішать. Хто на маршрутку, хто на поїзд, хто по своїх справах, не дивлячись, перебігає дорогу. Тут нас, будемо так казали, смуги в двох напрямках, дві смуги в одному напрямку, дві смуги в другому напрямку. Вони не зважають, перебігають дорогу і в результаті може бути... Тут закінчиться поганими наслідками. Від початку року, розповіла речниця патрульної поліції Тернопільщини Катерина Метельська, в області через перехід дороги в невстановленому місці трапилося більше півсотні аварій. 59 дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів, серед яких 49 людей травмувалися і 9 людей, на жаль, загинуло. Тому такі заходи ми здійснюємо щодня, для, можливо, попередити, превентивно подіяти. Від початку року екіпажі патрульної поліції вже винесли понад 1000 адміністративних матеріалів на пішоходів, які переходили проїжджу частину поза межами пішохідних переходів. Артему Шумському 9 років. Він наймолодший серед волонтерів, які розвантажують допомогу від американського фонду United Support for Ukraine. Хлопець прийшов сюди разом з дідусем. У мене в однокласника тато на війні, я хочу йому допомогти. У вантажівці два автомобілі, медикаменти, медтехніка, засоби гігієни, одяг, матраци, ковдри, дитяче харчування, амуніція. Пер Арне Єремайсен – волонтер із Нідерландів. Йому 74 роки. Разом з іншими чоловіками долучився до роботи. Я подорожую світом з 2015-го. Я прибув до Осло приблизно два тижні тому на декілька днів. Я вирішував, куди їхати далі, і вирішив їхати в Україну. Хотів дізнатися, чи я можу чимось допомогти, щоб підтримати Україну у її боротьбі. Тому я тут. Руслан Данильчук показує автомобілі, які передала діаспора. Є медичні рюкзачки такі, наколінники, підлокотники, ну все є. Там далі каремати медичні. Машини дуже хороші, Nissan, дуже великий, габаритний.
привезли ще одну Хонду. Хлопці будуть максимально задоволені, бо машина повнопривідна і будуть, їм буде це на перемогу. Волонтерка Наталія Тихоненко розповідає, що таких вантажів від фонду United Support for Ukraine до Тернополя прибуло понад два десятки. Допомогу в даному контейнері організовують люди, діаспора українців, які знаходяться в Сполучених Штатах Америки. Коли все вивантажили, колона автомобілів відправляється до волонтерського штабу «Десантно-Козацький рій». Тут допомогу сортують та обліковують. Цим займаються волонтерки Ніна Стець та Майя Черник. У нас йде облікація, тому що ми отримуємо теж його все обліковано. Ми кожен, все, що ми віддаємо по накладні. Тобто акт прийому передачі робимо. Тобто, хто прийшов, ми просимо кожного, щоб мав коло себе документ. Сьогодні є багато військового, є форма, є те, що потрібно військовим вже для одягу безпосередньо. Дуже багато медицини і дуже багато інвалідних військів. І те, що теж потрібно, дуже де зараз на госпіталі, навіть тут у нас в Тернополі всі питаються візки, ходулі і операчі, все таке, що дуже-дуже необхідне. Десантно-Козацький рій понад рік співпрацює з фондом United Support for Ukraine, розповідає голова правління цієї організації Володимир Мосейко. Це налагоджена логістика з шпиталями, з військовими частинами. Вони нам скидають свої то, що їм потрібно. Ми перекидаємо американцям і вони присилають до нас потрібні ці всі речі. Багато ще є речей переселенцям, які сюди люди, які потребують. За словами Володимира Мосейка, автомобілі та амуніцію відправляють на Бахмутський та Слов'янський напрямки, а медикаменти та медтехніку – у шпиталі Донеччини, Київщини, Хмельниччини, а також Тернопільщини. Ганна Кісіль, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Футбольний клуб «Нива» Тернопіль на виїзді зіграв з запорізьким «Металургом» з рахунком 1-1. Грали команди на стадіоні в Моршині Львівської області. Це четвертий тур чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги чемпіонської групи. У першому таймі команди не забивали. На 52-й хвилині рахунок у матчі відкрив гравець «Ниви» Богдан Козак. На 90-й хвилині після вилучення за другу жовту картку гравця «Ниви» Олега Соколова футболіст «Металурга» Володимир Польовий зрівняв рахунок, пробивши штрафний удар. Гра завершилася нічиєю. Була дуже важка гра для нас. Команда «Нива», ми знали, в який футбол вона грає. Хотіли грати в свій футбол, але нам «Нива» це не дала зробити. Рахую, що рахунок по грі. Виконувач обов'язків головного тренера «Ниви» Сергій Атласюк каже, налаштовував команду на перемогу в цій грі. Ми хотіли здобути 3 очки. От, на жаль, так, скажімо так, в кінці нам чуть-чуть ми не дотримали. От, але тим, що ми сьогодні, як ми виглядали на футбольному полі, як ми старалися будувати свою гру, от, мені дуже сподобалося відношення хлопців до роботи, відношення протягом тижня, як ми готувалися до цієї гри. Ми прекрасно знали, що нас тут чекає, як буде розгортатися події в футбольному полі. Ми до цього були готовими. Впевнений, що якщо ми так само будемо працювати, викладатися на максимум в футбольному полі, наші перемоги прийдуть. Після цієї гри «Нива» продовжує перебувати на останньому, 8-му місці в турнірній таблиці з 5 очками. Наступний матч «Нива» також зіграє на виїзді з черкаською командою «ЛНЗ». Гра запланована на 6 травня. За боковою не Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.